Привіт всім тим, хто вчиться не заради гарної оцінки, а для чогось більшого. Розібравшись з найкрутішою професією слів, ми переходимо до найбільш творчої професії. Чому прикметник важливий? Як використовувати його на всі 100%? І як жити без нього? Сьогодні на каналі Дистанційка. У вас бувало таке, що у вас паскудний настрій, і ви заходите в супермаркет з надією, що там знайдете щось таке, що поверне у вас бажання жити, і ви ходите між рядами вже годину, і ніяк не можете зрозуміти, що ж таке купити, і раптом дзинь, і ви розумієте, що хочете морозива. Вітанечка, ви зрозуміли ваш іменник. Ви підходите до холодильників з морозивом, і перед вами виникає інше, не менш важливе питання. Яке морозиво? Яке? І от увага, перед вами виникло багато прикметників. І тепер тільки від них залежить доля вашого щастя. Щастя. Важко сказати, що важливіше, іменник чи прикметник. Адже нам часто важливо не те, що нам дарують. Наприклад, телефон. Це теж телефон. Нам важливіше, який телефон нам подарують. А дівчата часто взагалі не звертають увагу на іменники. А купи мені щось файненьке, смачненьке і мілашне. Тобто прикметники – це слова, які розказують нам про іменники. Які вони, чиї вони. Але ви вже і так, напевно, знаєте, що таке прикметник. Тож, поїхали далі. Найцікавіше, що на початку не було прикметників, були самі лише іменники. Якщо комусь захотілося описати щось або розказати особливості чогось, то він використовував для цього іменники. Я люблю твої небо-очі. Іменник небо в даному випадку розказує нам, які ті очі. Напевно, красиві, як небо. Оце в тебе сила рука. Ну ти і горе-мисливець. Ах! Погандівка! Дивись, шарптиця! Йой, я пішов, грім баба йде! Зустрічайте, моя краса дівчина. Щось в цьому є, скажіть. Але згодом, щоб було зрозуміло, чи то грім так як баба, чи то баба така як грім, до слова, яке описує інше слово, почали додавати суфікс і закінчення. І одразу стало зрозуміло, яке слово головне. Так виникла нова частина мови. Прикметник. Саме через це більшість прикметників має в собі приховані іменники. Наприклад, сильний – сила, бідний – біда, вірний – віра. Прикметник пішов від слова «прикмета», яке є синонімом до слова «особливість». Раніше казали так. Come on! Ти впізнаєш його по особливій прикметі. В нього великі вуха. Є три види прикметників. Перші вказують на колір, форму і якості, які можна виміряти. Вони так і називаються – якісні прикметники. Наприклад, беремо хлопця і якусь якість, наприклад, сила. Хоп! Став сильний хлоп. І тепер ми можемо виміряти, наскільки він сильний, або наскільки він мудрий, чесний або адекватний. Дуже чи не дуже? Якщо перед прикметником можна сказати слово «дуже», значить, це якісний прикметник. Це найкрутіший вид прикметника, через те, що цей прикметник ніяким іменником вже не заміниш. От спробуйте сказати без прикметника «солодкий торт». А... Ніяк. А от апельсиновий торт можна сказати по-іншому. Торт з апельсином. Або зі смаком апельсину. Це вже інший вид прикметника. Такі прикметники показують, що у іменника є відносини з іншим іменником. Прикметник, який говорить про відносини, називається відносний прикметник. Ще приклад. Дерев'яна шафа. Ніхто ж не скаже, це найдерев'яніша шафа, яку я тільки бачив. Бо це не якісний прикметник, його не можна порівняти. Дерев'яна, вона і так дерев'яна, що тут порівнювати? Є ще одні прикметники – присвійні. Вони показують, чиї всі ці іменники. Робить на іменниках такий собі нашийник, на якому написано, чий це іменник. Щоб якщо що, повернули. Наприклад, бабусина шорма або Андрієв шкарпеток. Вони класні, але не суперкруті, бо в принципі їх також можна поміняти на іменник. Шорма бабусі, шкарпеток Андрія.
Отже, ви намагаєтесь подолати депресію і берете собі морозиво, на якому написано «полуничне». Це означає, що морозиво мало якісь відносини з полуницею. Бам! Ще на морозиві написано «смачне». Взагалі-то це мені вирішувати, смачне воно чи не дуже смачне. Якщо я можу порівняти, наскільки воно смачне, то це якісний прикметник. Бам! І якщо морозиво виявиться дуже смачним, то я візьму собі 3 штуки. Одне з'їм по дорозі, а 2 залишу в холодильнику і підпишу «Вовине». Бам! Присвійний прикметник «Вовине» покаже, що я присвоїв це морозиво. Воно моє! Таким чином у нас виходить вовине, смачне, полуничне морозиво. Ніяких ком ставити не треба, бо всі прикметники різного виду. Тож, шановні починаючі письменники, будь ласка, не забувайте про прикметник. Чорно-біла історія, складена тільки з іменників і дієслів, може стати кольоровою саме завдяки прикметнику. Пам'ятайте, що в іменників є свої якості, які ще й до того можна порівняти. Не забувайте про відносини іменників, а також про те, що в іменників можуть бути свої хазяї. Тримаючи все це в своїй голові, ви зможете наповнити вашу історію важливими кольоровими деталями. Пані та панове, уважно вслухайтеся в файнезну новину, яку я вам зараз розкажу. На честь прикметника ми запускаємо конкурс оповідань для всіх школярів України. Звісно ж, буде нагорода. Всі подробиці та умови конкурсу під відео. Тож не ляпайте вухами і застосовуйте знання в реальному житті. А ми чекаємо від вас лайків, дзвіночків і підписок. Також ви можете стати частиною нашої команди, але треба дуже хотіти і любити відшукувати щось цікаве. Ви були на каналі Дистанційка. Чекаємо на вас наступного разу. Па-па!